місяці у відкритому морі за тисячі кілометрів від домівки без будь-якої підтримки та надії. 23 українських моряки замість роботи та гарного заробітку не можуть повернутися на батьківщину. Коштів немає, запаси харчів та питної води закінчуються. А роботодавець обіцяє виправити ситуацію найближчим часом, утім результату немає. Про відчайдушних моряків, які ще вірять у допомогу – далі. Пані Вікторія, розповідаючи свою історію, не може стримати сліз. Вона – дружина миколаївського моряка. 49-річний Андрій Дусько – один із членів екіпажу «Балкара» «Фрі Нептуне», який нині стоїть біля африканських берегів. Весь рейс проходив в умовах дуже сильної жари, постійно Южна, Юго-Восточна Африка. І в даний момент судно на протяжении 4 місяців брошено в африканских водах, и сейчас они находятся возле Омана, в 3 километрах от берега, и греческая фирма, которая является хозяином, объявившись о банкротов, просто бросила людей на произвол судьбы. Ситуація на судні просто критична. Питна вода закінчується, харчів також обмаль. Люди не витримують 50-градусної спеки та почали хворіти. Общаюсь путем смс-сообщений, которые периодически доставляются, периодически нет. Я так понимаю, ситуация там критическая. Есть им нечего, пить им нечего, люди там болеют. Ну, какое настроение может быть такой ситуации? Я думаю, они на грани уже, у них психическое состояние уже не очень. Они-то держатся, наверное, как могут. «Балкар «Фрі Нептуне» 1996 року випуску. Ходив під прапором Ліберії. Власник – грецька компанія. Дотепер спеціалізувалась на вантажних перевезеннях. Нині через скрутні фінансові обставини кинули на призволяще весь екіпаж. Як тільки буде підтвердження в оплаті, яке має бути сьогодні сюди, вони тут йдуть на карт, там переходять 10 часов. І там буде поставка продуктів, і води, і всього. З іншої сторони, компанія банкрот, вони прийдуть свої суда. Я сподіваюся, що 15 августа його закриють. Дружини покинутих моряків такі відповіді чують чи не щодня, ось вже протягом останнього місяця. За допомогою вже звернулися до європейських профспілкових організацій та благодійних фондів. Сподіваються, що і держава не залишить своїх співвітчизників у біді. Все, що залишилось на судні – це ріс і макарони, все. Ніяких поставок, ні води, ні їди. Фірма, яка взяла їх на роботу, просто від них відмовилась. Нині вже підготовлені та відправлені колективні листи у різноманітні інстанції. Спільна біда об'єднала миколаївські, маріупольські та одеські родини. Жінки вірять, до кінця літа вже будуть зустрічати своїх чоловіків на українській землі. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.